У Середній Азії існує ще один Мелітополь. Це невеличке селище з населення менше 1000 чоловік. Знаходиться у Сарикольському районі Кустанайської області, що на півночі Казахстану. А у 32 кілометрах від нього розміщений Севастополь. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». Останній робочий день тижня – п'ятниця, 8 листопада. Про головні його події розповідають наші журналісти. В студії Анна Абрамович. Моє вітання. З 1 грудня мелітопольські пенсіонери будуть отримувати більше. Відповідно, підвищаться і суми різноманітних доплат. Президент України Віктор Янукович обіцяє, що вже у 2014 році в Україні не буде пенсій нижчих за 1000 гривень. В цілому, пенсійна система зазнала чималих перетворень. Яких саме, як це відобразиться на людях? Дивіться в наступному сюжеті. На сьогоднішній день мінімальна пенсія по місту складає 894 гривні, але реально люди отримують більше. Додається сума за стаж, яка й дотягує пенсію у середньому до 1360 з копійками. На отримання міських та районних пенсіонерів мелітопольське відділення витрачає 77,5 мільйонів щомісяця. Та й взагалі на ці цілі йде левова частка державних коштів – 70% від загального обсягу. З 1 грудня пенсіонерам обіцяють підвищити виплати – зростуть вони на 55 гривень. Зміниться і доплата за стаж дітям війни, донорам, інвалідам війни. Це ті виплати, які залежать від мінімалки. В цілому, каже Світлана Христова, президент України вважає, що пенсійну систему треба вдосконалювати. Перші кроки вже зроблені. Навіть якщо людина не має офіційного місця роботи чи працює за кордоном, існує варіант добровільного соціального страхування. Причому за бажанням можна оплатити і минулі роки, і таким чином примножити свою шанси на отримання гідної пенсії. Это очень актуально для тех сегодня, кто не набирает необходимого стажа. У кого есть какой-то стаж наработанный, потом какой-то период был пропущен, то есть человек не был занят и не был застрахован. И сейчас перед назначением пенсии он видит прекрасно, что у него не хватает там 2-3 года, может быть 5 лет, может быть еще какие-то периоды. То есть можно сейчас заключить договор добровольного страхования и сохранить для себя стаж. Торкнулися зміни і жінок, що йдуть у декретну відпустку. Раніше перші 2 місяці після пологів, коли породілля знаходилась на лікарняному, випадали зі стажу. 1 июля ми в стаж жінки включаем этих 2 месяца, но, естественно, работодатель, где работает эта женщина, облагает эти суммы единым социальным взносом, оплачивает, и это засчитывается в стаж нашим мамам. Ни в коей мере это не уменьшает сумму больничного листа, по которому получает женщина свою выплату. Тепер йде стаж, коли безробітний перебуває на обліку у центрі зайнятості. Виплати, які люди там отримують, тепер обкладаються соціальним внеском. Раніше цей момент значно зменшував розмір майбутньої пенсії. Законодательство, которое было принято у нас в 2004 году, потом у нас были изменения с 1 октября 2011 года, то есть оно меняется в лучшую сторону. Довіряй, але перевіряй. Світлана Христова радить періодично цікавитись, чи сумлінно ваш роботодавець відраховує гроші до пенсійного. Зробити це можна просто за допомогою інформаційного кіоску, що знаходиться на першому поверсі будівлі. Скориставшись персональною карткою, можна подивитись всю необхідну інформацію. Приходите зі своїм свідченням, то есть пропускаете его через штрих-код, и вам на экране высветится все, что вы наработали, начиная с 2000 года. И каждый год, если вы будете проверять, каким образом вы сегодня выглядите в системе персонифицированного учета, что вы накопили у себя как для социальной защиты, вы будете просто знать, как вам спланировать дальнейшие свои действия трудовые. Радить Світлана Христова не ставитись легковажно до зарплати у конвертах. Зараз це найбільша проблема для пенсійного. Але фахівці не опускають руки. Тим більше, що зараз пенсійний отримав в цьому плані надійного партнера – Міністерство податків та зборів. Мало того, що з жовтня саме податківці займаються прийомом звітності та збором коштів, вони допомагатимуть колегам боротися із тіньовиками.
В селі Костянтинівка виявили самовільно підключених до газу абонентів. Під час чергової перевірки Мелітопольгазом вводів, що знаходяться під тиском газу, на одній з вулиць знайшовся житель, що врізався до труби напряму, без узгодження зі службою. Коли ж власник будинку побачив біля воріт представників підприємства, то просто втік городами. Без дозволу вирішили підключитися до газу жителі вулиці Одинця у Костянтинівці. Тут активно йде будівництво двоповерхової оселі. І власник, мабуть, до зими вирішив безкоштовно зробити в ній опалення. Місце врізання до газової труби спеціалісти виявили за забором на вулиці. На вулиці Одинця 260 нами обнаружен газовий вод, которому произведен монтаж. В абонентской базе «Мелитопольгаз» монтаж данный не числится, потребителя такого нет у нас. Значит, кран газового ввода был открыт. Замість лічильника на його місці спеціалісти знайшли саморобний так званий газовий калач. Это угроза непосредственно соседям, потому что газовый калач выполнен из резинотканевого рукава, никаких хомутов там ничего не используется. Плотності там нет, возможні утечки газу, возможні взриви. Газовики даного абонента відрізали. Яке покарання він понесе, вирішить суд. Всього ж з початку 2013 року «Мелітопольгаз» виявив близько 40 випадків самовільного підключення. Навряд чи така ситуація могла статися в будинку, в який закохані його жителі. Ідеальне житло побачили мелітопольські учасники міжрегіональної конференції власників житлових будинків, яка відбулась у Донецьку і про яку ми розповідали у випуску новин 7 листопада. Делегати побували з екскурсією у висотці, що побудували рік тому. Її мешканці відразу вирішили об'єднатися в ОСББ, щоб не дати, як то кажуть, ЖЕКу довести будинок до ручки. Наші журналісти разом з учасниками конференції піднялися на 23-й поверх Донецької висотки, яку сміливо можна назвати розумною. Про житло майбутнього та про те, як мешканці будинку організували роботу свого ОСББ – далі у репортажі наших кореспондентів. Мешканцям цієї Донецької висотки можуть позаздрити не тільки мелітопольці, а й самі донеччани. Адже не кожному пощастило жити в таких комфортних умовах. В ОСББ панорамний один, як то кажуть, все для людей. У дворі є декілька спортивних і дитячих майданчиків з пісочницею, яка закривається кришкою від тварин та потрапляння іншого бруду. На першому поверсі – приміщення для велосипедів та візочків. У холі багатоповерхівки – зимовий сад, комфортні шкіряні меблі, телевізор, безкоштовна Wi-Fi-зона, закрита гральна кімната для дітей, на той випадок, якщо на вулиці дощ або сніг. Мешканців будинку та гостей тут завжди вітає консьєржка. За всі ці блага власники ОСББ платять щомісяця по 5 гривень з квадратного метру. За тепло, воду та електрику їм доводиться платити окремо. І знову ж таки, розмір оплати залежить від самого мешканця, хто як вміє або бажає економити. Тут, як називаємо, не вертикальная, а горизонтальная система подачи теплоносителей. То есть по всему дому идет наверх подача энергоносителей, а дальше уже на каждом этаже, на каждую квартиру идет подача индивидуально. На каждом этаже есть две гребенки. В этих гребенках стоят датчики воды холодной, горячей и теплоснабжения. Дальше все, что подается в квартиру, можно подойти вот сюда к ребенкам и посмотреть. То есть индивидуальный съем по каждой квартире. Дальше на каждую квартиру можно как увеличить подачу тепла, як її уменшити. У підвалі розумного дому розташована котельня та приміщення, де працюють керуючий ОСББ, бухгалтер, паспортист та інші робітники об'єднання. На поверхах вмонтовані датчики руху. Таким чином освітлення вмикається, щойно мешканці квартир виходять на сходову клітину. Так вдається економити чималі гроші за електроенергію. Вносячи солідну долю участь у касу ОСББ, мешканці будинку суворо слідкують за порядком у домі. Задля збереження комфорту вони й вирішили об'єднатися в ОСББ. Аби не дати комунальним структурам совдепівської закалки втратити ті блага цивілізації, якими вони пишаються і які тепер з гордістю демонструють гостям з інших регіонів. Зовсім не в дитячу гру вирішили пограти два підлітка з Якимівки. На залізничній станції хлопці закидали камінням пасажирський потяг «Мурманськ-Сімферополь». Хоча з моменту, коли стався цей інцидент, пройшло півмісяця, правоохоронці розкрили цей злочин та розшукали хлопців. Затримали неповнолітніх бишкетників 5 листопада, а відповідати за цей проступок доведеться їх батькам.
Неповнолітні хлопці – місцеві жителі. Ймовірно, дітям вже настільки було нічим зайнятися, що вони самі знайшли собі розвагу. У поїзді, що якраз проходив повз станції, молоді парубки побили вікна. На щастя, пасажири не постраждали. Хуліганські дії, дітям зайнятися нічим. Виходять на станцію, вирішили погуляти, погратися трохи. Кинули кожен по камню в вікно. Ніхто не пострадав, все добре, оділилося. Просто бой стекол. На батьків цих підлітків правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 3 184 статті Кодексу про адміністративні порушення. Оскільки їм обійдеться витівка дітей, буде вирішувати суд. Максимально, що їм загрожує, штраф – від 17 до 51 гривні. Нагадаємо, з 4 по 13 листопада на станції Мелітополь лінійний відділ міліції проводить відпрацювання території обслуговування під умовною назвою «Вокзал». Идет отработка электропоездов по выявлению лиц, которые используют поддельное удостоверение для проезда. Не допускать в поездах также торгующих, безбилетные проезды в поездах. За 4 дні проведення оперативно-профілактичної операції «Вокзал» співробітники лінійного відділу міліції склали ще 26 адміністративних протоколів. 7 чоловік будуть притягнуті до адміністративної відповідальності за несанкціоновану торгівлю. Штраф повинні будуть заплатити й громадяни, які розпивали спиртне у громадських місцях. Таких фактів співробітники міліції зареєстрували 18. Недопущення преступлення правонарушення на території вокзалу, станцій. Правоохоронці за добу розкрили потрійне пограбування, а йдеться про викрадення двох «Жигулів», які увели з одного подвір'я на проспекті 50-річчя Перемоги. Третю вітчизняну автівку, що була припаркована поруч, повністю розбули. Зухвали грабіжників не довелося довго шукати. За словами інспектора з профілактичної роботи Мелітопольського відділення ДАІ Андрія Ганіва, злодіїв затримали в Приазовському районі. Підозри правоохоронців підтвердились – крадії були спільниками. Розібрати чи сховати машини злодії не встигли. В одній з них і знайшлися вкрадені колеса. Імена порушників правоохоронці тримають у таємниці, оскільки проводяться оперативні заходи. Міжнародні практики та стажування студентів за кордоном останнім часом стали дуже популярними. Починаючи з цього навчального року, студенти ДАТУ мають можливість отримати другий диплом Європейського університету під час навчання у виші. Деталі від Христини Євтушенко. Географія зв'язків університету охоплює США, Німеччину, Францію, Швецію, Польщу та інші. ДАТУ має прямі договори та угоди про співпрацю більше, ніж 20 університетами та науковими установами 18 країн світу. Плідно співпрацює ВИШ з Пенсільванським університетом, Державним університетом Колорадо та Міністерством сільського господарства США. Програми для стажувальних студентів направлені на те, щоб вони мали можливість получить практический опыт работы на современном сельхозпредприятии Европы, Америки, Австралии, Новой Зеландии. Нещодавно до університету приїжджала делегація Асоціації «Аполло» з Німеччини, на переговорах з якою був укладений договір про міжнародне співробітництво. На співбесіду з координаторами асоціації були запрошені 10 студентів, 5 з яких пройшли її успішно. Згідно з цим договором, навесні до вишу приїде молодий викладач німецької мови з Берліну, який буде навчати студентів. В рамках цього договору у нас планується участь наших ребят в програмах практики в Германії. Це 4-місячна практика, яка абсолютно безплатна для ребят. Андрій Рижков запевняє, що подібні стажування абсолютно безпечні, адже всі студенти застраховані та знаходяться на контролі своїх координаторів. На практики, де потрібне знання французької та німецької мови, завжди менше бажаючих, ніж на англомовні. Це пов'язано з тим, що більшість поглиблено вивчає саме англійську мову. Тетяна Блажко також вивчала у школі англійську, але для того, щоб поїхати на стажування до Франції, почала вивчати французьку з нуля. Та результат не змусив себе довго чекати. Вона вже двічі була за кордоном. Нещодавно дівчина повернулася з Франції та вступила там до магістратури політехнічного інституту Ля-Саль-Бове. Ці дві стажівки дали мені можливість пройти успішне собеседування в Ля-Саль-Бове і поучаствувати в програмі двійного диплома. Ми писали тест по спеціальності на французькому язикі. І плюс проходили собеседування з глазу на глаз з делегацією
з цього університету. Разом з Тетяною у січні 2014 року на цілий рік на навчання за кордоном вирушать ще три щасливчики, які отримують подвійний диплом європейського зразку. Там студенти будуть проживати безкоштовно у студмістечку, де є вся інфраструктура. Гуртожиток, бібліотеки, спортзали та медичні пункти. Також вони будуть отримувати стипендію. Для того, щоб потрапити до магістратури Європейського університету, потрібно добре володіти іноземною мовою та мати мотивацію. Проєкт з будівництва притулку для бездомних тварин в Мелітополі зрушив з мертвої точки. 8 листопада відбулось виїзне засідання комісії виконавчого комітету за участю представників архітектури, екології, санепідстанції, управління комунального господарства та представників громадських організацій. Вони оглянули 5 місць, запропонованих під будівництво притулку для бездомних чотирилапих. Ми вже розповідали про те, що мелітопольці нещодавно переймали досвід роботи притулку для бездомних тварин у Харкові. Організував поїздку депутат обласної ради Геннадій Шанін. Він пообіцяв, що найближчим часом в Мелітополі визначиться з виділенням ділянки під об'єкт. І ось вже сьогодні почали підбирати місце для будівництва майбутнього притулку. Було запропоновано оглянути 5 територій. Перша знаходиться в районі лісопарку. Тут навіть є необхідні комунікації для роботи притулку, газ та вода. По проєкту, скоріше всього, буде взяти за образець Ялтинський період. Но ті наработки, які вже є в Харкові, звісно, ми всі використовуємо. Все це вписывается в рамки политики президента о создании гражданского общества. Мы привлекаем общественность. Мы очень благодарны нашей общественности, что они вот активно участвуют в этом процессе и нас подталкивают, и помогают. Проєкт будівництва робитиметься за бюджетні кошти. На це необхідно близько 80 тисяч гривень. На саме ж будівництво гроші виділятимуться з Державного екологічного фонду. За словами начальника Мелітопольського управління Держсанепідслужби Запорізької області Лариси Саприкіної, будівництво притулку у Мелітополі перш за все врятує самих мешканців, адже бездомні тварини – це потенційні джерела сказу у нашому місті. Если брать статистику, то у нас в Мелитополе только за этот год по поводу укусов животными обратилось более чем 300 человек, из них почти 200 человек – это животными, которые мы называем неизвестными. Неизвестными это могут быть те, за которыми можно установить вид наблюдения, и те, которые мы называем бродячие. Вот. Таких у нас было 129. Вот. То есть получается, за всеми этими людьми, которые пострадали таких животными, нужно установить медицинское наблюдение – і потрібно їх прививати. За нормативами, земельна ділянка має бути віддалена від житлових будинків і розміром не менше 1 гектара. Зокрема, сьогодні комісія побувала ще на 4 об'єктах – на вулиці Крупської, район Піщанської балки та біля учасних споруджень на вулиці Річної. Ще одна ділянка розташована в районі 2-го провулку Воєнкомацького, а також на виїзді на Костянтинівку. Найближчим часом буде визначено, який об'єкт найбільш підходить для забудови та розпочату розробку проєкту. Нещодавно наша країна відзначила День залізничника. З цієї нагоди співробітниця Мелітопольського локомотивного депо Лариса Геркус отримала звання почесного залізничника. Ще ряд спеціалістів нагородили на місцевому рівні 8 листопада. Що ж притягує мелітопольців до цієї професії, ми дізнавалися у ветеранів депо. Сьогодні в локомотивному депо працює 1400 чоловік. Серед них більше 20 представників залізничних династій, тобто сімей, члени яких покоління за поколінням передавали свій досвід один одному. Людмила Васильівна Гринвальд прийшла на роботу в депо після училища. Спочатку працювала токарем, тепер у відділі кадрів. Обрала професію, зізнається жінка, бо батько був тут. І всі 5 дітей стали залізничниками. Старший працював в локомотивному депо маляром, художником. Оформителем. Другой брат в механическом цехе заточником здесь в депо. Следующий брат в вагонном депо заместителем начальника. Сестра работала в локомотивном депо тоже художником-оформителем. Тепер тут працюють і її діти. Загальний стаж роботи цієї династії – близько 220 років. Колишній заступник директора, а нині голова Ради ветеранів підприємства Валерій Очеретнюк теж пішов стопами діда й батька. Разом з ним на залізниці працювали і працюють брат, син та дочка, їх дружина та чоловіки, племінники і онук. У їх династії переважають машиністи. Роботи машиністом, водити поїзда – це
такая ответственная профессия, и любить на эту профессию, и всю душу отдавать этому. Поэтому эту профессию я выбрал. І брат пішов по моїй професії, і внук пішов по моїй професії. А 87-річний Віталій Семенович Сап'ян і нині вважається одним з найкращих слюсарів у депо. Він разом із батьком та братом пропрацювали тут більше 140 років. Чоловік отримав звання почесного залізничника завдяки особливій кваліфікації. Я обнаружував такі несправності, що які дуже тяжело обнаружити. У мене в руках ходячий дисциплоскоп. Я по слуху определял неисправности. Были и такие случаи, что машинист пришел, о, ничего не открываете, машина, все нормально. Мы открываем, и я обнаружил трещину коленчатого вала. Я таких трещин нашел три. А якби не знайшов, то невідомо, що за аварії могли б статися. І вже в пенсійному віці ці люди не хочуть залишати улюблену роботу, адже це, кажуть вони, їх покликання. В п'ятницю швечері у Палаці культури імені Шевченка пройшов святковий концерт, присвячений Дню залізничника. Всіх людей, чиє життя пов'язане із залізною дорогою, привітали представники керівництва міста, міських служб і, звичайно, творчі колективи Мелітополя. Звання почесного залізничника було присвоєно співробітнику локомотивного депо Ларисі Геркус. Слова подяки за плідну працю та привітання з нагоди свята лунали в цей день і від депутата обласної ради від партії регіонів Геннадія Шаніна. Сьогодні день народження одного з вождів анархістського руху Нестора Махно. Ця видатна особистість народилася у 1888 році. Він практично наш земляк, мала батьківщина Махно, місто Гуляйполе Запорізької області. Про те, чим прославився батько Махно, написав мелітопольський краєзнавець Валерій Маралкін. Ця знакова персона для нього – приклад для наслідування. Погляди людей щодо постаті Нестора Махно різняться. Дехто вважає його розбійником, дехто – найсвятішою душі людиною, яка стояла на захисті бідних селян. У 1917 році Махно очолив комітет з порятунку революції, закликав селян ігнорувати накази діючої влади та підписав декрет повітової ради щодо націоналізації та розділу землі. Прославився батько Махно і своїми військовими здібностями. Під час окупації України німецькими військами він створив повстанський партизанський загін. Але найбільшою популярністю Махно користувався серед селян, чиї інтереси відстоював. Про подвиги людини, що пішла війною на діючу владу того часу, все знає ось цей чоловік. Валерій Маралкін зацікавився цією постаттю, коли працював в аналогічній структурі, що й Махно, в облагропромі. Каже, чим більше поглиблювався в історію, тим завзятіше починав захоплюватися такою видатною та цікавою особистістю. Його можна вважати тільки за те, що він отримав 12 ранень в бою. Сабельних, огнестрельних, вводив лаву в атаку. Це дуже ризиковано. Навоювавшись у громадських війнах та стомлений у протистояннях із владою, білими, червоними та петлюрівцями, Нестор Махно емігрував спочатку до Румунії, потім до Польщі і Франції, де провів решту свого життя. Однак і в Парижі не сумував, активно просував ідею анархізму. Валерій Маралкін побачив у Махно інший його бік. Каже, що він був непоганим журналістом і навіть поетом. Але найголовніше – це його справедлива вдача. Обострене відчуття соціальної справедливості. Махну і та його смілость, і самопожертвування. Достатньо сказати, що Че Гевара вважав себе учеником Махну. Його слід гораздо ширше, ніж кажуться багатьом. З 1 по 3 листопада у Харкові в концертному залі «Україна» відбувся міжнародний фестиваль-конкурс «Dance Song Fest 2013», на якому у номінації «Вокал» наша землячка Вікторія Гордієнко посіла почесне третє місце. На конкурс приїхали учасники з Німеччини, Росії, Білорусі, Азербайджану, Вірменії, Таджикистану та України. Серед них і мелітопольська співачка Вікторія Гордієнко, яка представила рідне місто у категорії «Професіонали». Вікторія співає з дитинства та намагається не пропускати жодного пісенного кастингу. Дівчина закінчила музично-педагогічний факультет МДПУ імені Богдана Хмельницького і вже стала переможницею і лауреатом декількох вокальних конкурсів та фестивалів. Не тільки у нашому регіоні, а не в всеукраїнському рівні. Ну, понравилось. Там приймали участь, це міжнародний конкурс, там приймали участь Молдавія, Росія, Белгород люди були. Я постійно їжджу по кастингам,
по фестивалям виступаю. За словами Вікторії, відмінною рисою Dance Song Fest 2013 стало обов'язкове виконання професійними вокалістами пісень відомого українського композитора Ігоря Поклада, автора багатьох відомих пісень. Він спостерігав за конкурсантами в режимі онлайн та міг оцінити їх потенціал і виконавські навички. Вікторія заспівала його пісню «Чарівна скрипка» та не залишила байдужим жодного глядача. Головою суддівської колегії став президент Української ради бального танцю Олексій Литвинов. Відомий глядачам, за проєктом танцюють всі. Хотілося б, звісно, поїхати на більш професіональні конкурси. В Юрмалу, «Нова волна». Є такі плани. В дальнейшому, що я хочу, в ближайшому, тобто, зняти свій кліп. В даний час Вікторія готується до наступного конкурсу. 22 листопада дівчину запросили на міжнародний фестиваль вокальної творчості «Слобожанське Сузір'я». Сподіваємось, що величезне бажання, наполегливість і талант співачки прокладуть їй дорогу до заповітної мрії. На цьому все. Більше інформації на сайті РІА Мелітополь. Завтра будемо підбивати підсумки тижня, що минає. Наразі ж прогноз синоптиків та новини спорту. Побачимось на каналі ТВМ. Нехай щастить! Партнер програми «Вісті спорт» – «Ролар-центр». Юні футболісти клубу «Арес» змінили тренування на свіжому повітрі на заняття у спортивній залі. У осінньо-зимовий період команда буде готуватися до наступного сезону у дитячій лізі на критому спортивному майданчику середньої школи номер 4. Футбольний клуб «Арес» виник близько 3 років тому на базі команд «Спартак» та «Машинобудівник». У минулому випуску нашої програми ми розповідали про 8-річних футболістів, які нещодавно перемогли на всеукраїнському турнірі в Нікополі. Але це не єдина вікова група у цій спортивній секції. У Аресі займаються діти з 7 до 16 років. Команда, зібрана з 15 та 16-річних гравців, зайняла цього сезону в першості області 2-е місце, поступившись лише 3 очками клубу з Бердянська. Практично віддзеркаленою вийшла ситуація і у хлопців, яким виповнилося 14 та 15 років. Аресівці посіли 3-е місце, знову відставши від лідера Бердянську на 3 очки. Тренують футбольний клуб «Арес» Юрій Ермошенко, відомий своїми виступами ще за мелітопольське «Торпедо», Станіслав Заброда, вихованцем якого є київський «Динамівець» Євген Хачиріді, та молодий наставник і гравець мелітопольської «Черешні» Андрій Ємельянцев. Успіх будь-якої команди багато в чому залежить від тренера. Про психологічний клімат всередині колективу «Ареса» і про свої футбольні вподобання розповіли нам гравці. Тренер у нас дуже хороший чоловік, він для нас дуже багато зробив. В команді у нас хороша обстановка, дружественні відносини, все добре. Я болею за «Динамо Київ». Звісно, з цієї команди у мене кумир – це Женя Хачиріді, так як він з нашого міста. Хотілося б, звісно, попасти в якусь професіональну команду. Я повторюсь, у нас команда хороші відносини, дружні. Поддерживаем друг друга как и на футбольном поле, так и в жизни. Нам много нравится хороших футболистов у нас. Болею я за Арсенал Лондон, так как там хороший тренер и много хороших молодых футболистов. Конечно, я хотел стать хорошим футболистом, известным, так как хочу помогать людям. Колись у дитинстві наші батьки довго не могли загнати нас додому. Футбольні баталії продовжувалися доти, поки не згас на останній ліхтар. Коли за гарної погоди бачиш пусті футбольні майданчики, мимоволі згадуєш той час. Сьогодні ж найчастіше діти зайняті грою в футбол на комп'ютері. Але чи має це багато спільного із нашим життям? У футболі, як і взагалі в житті, багато чого залежить не стільки від таланту, скільки від бажання і працьовитості. Ймовірно, колись хтось з цих юних спортсменів здійснить свою мрію і стане видатним футболістом. Історії життя визначних гравців короля спорту свідчать про те, що в світі немає нічого неможливого. А хтось цих юнаків просто навчиться людяності і справжній чоловічій дружбі. І це буде чудово.